Tak, i kolejna tutaj rozmowa w Centrum Medycyny Regeneracyjnej, dla mnie ciągle Centrum Medycyny Ludowej. Aleksander Charecki tutaj ma dużo różnych osób, którzy przybywają, przyjeżdżają na bardzo konkretne terapie. To są osoby z Rosji, tak, Aleksander, przedstawisz? Są Bardzo cię przyjaciele proszę. z Moskwy. I bardzo ciekawe sytuacje, że oni jeździ do mnie już 5 lat. Faktycznie jeździć dwa razy w roku, można powiedzieć, tak, nie? No i to generalnie z powodu tej dziewczynki, która choruje na cukrzycę typ pierwszy, i ona nie chce leczyć cukrzycę. No, ona cały czas uzdrawia cały organizm, żeby ona nie chorowała. I za 5 lat ja myślę, że tak, mama wygląda młodsza już do córku teraz. No. No właśnie, tak słuchajcie, tak, może kilka zdań i proszę o przedstawienie się. Rozumiem, że tu wszyscy chodzą na terapię. Ty chodzisz, córka, tak, i pani tam chodzi, tak? Mamy też Tak, chorobę, tak. Da. Proszę powiedzieć coś o sobie tutaj. Скажи, по себе. Чего? Мне Так. 37 лет, я из Москвы. Ей 37 лет, она из Москвы. Мы ездим два раза в год. Они ездим тут два раза на рок. После первого раза, когда мы приехали, ребенок перестал болеть простудными заболеваниями. По первому турнусе, когда они приехали 5 лет тому, детская перестала хворовать в целости на хворобы, ну, на грипп, альбо что-то такое, на приземление. Даже в пике там кризисные, когда как Ну, грипп. обострение, да. В классе ходит 5 человек, из 5 человек это Кристина. No, цілий час, коли є, хворують на грипи, наприклад, сезонові, то всі хворують, там застає в класі там, 5 осіб, і Кристина цілий час ходить до школи. Може, це не дуже добре для неї? No. A zapytamy właśnie, jakie zabiegi najbardziej lubisz? Jakie procedury bardziej się lubisz? Я люблю водный массаж и китайский. Chiński masaż i wodny lubię. Jakie są rokowania z tą cukrzycą w takim razie? Na czym to ma polegać, Aleksander? I jakie są rokowania w sensie wyprowadzenia do zdrowia? No ja powiem tak, że u nich do dnia dzisiejszego, nie wiem czy ten raz oni przyjechali leczyć cukrzycę czy nie, ale wcześniej oni nawet nie przyjeżdżali i myśli u nich nie było, żeby uzdrawiać od cukrzycy. Żeby uzdrowić cukrzycę, trzeba zmienić podejście. A żeby zmienić podejście, to wyżywienie, to w ogóle taki duży wstrząs i ту інформацію, яку вони достають цілий час, вони запрограмовані вже на ті калорії, на все, а то треба відчути. Вони не хотіли до дня дійсніше ще того змінити подейстя. Але вони приїжджають тут цілий час, щоб дітки і самі були здоровими, і мислі вони то достають. Це той ефект, за яким вони їдуть. Організм, можна сказати, з цукрицею, типом першим, він висідає з того поводу, що або передозування, або брак інсуліну в цьому дня. І деякі органи самі висідають. І систему імунологічну хамує несамовіто з того поводу. А коли ми тут робимо забіги, то ми робимо в цілості узрівами на тилі, що чоловік нормально функціонує ще вільне часу по наших забігах і немає проблем, що то є цукриця чи ні. Tak, mamy tu jeszcze panią, która siedzi obok ciebie, tak? Tu przekażę ci mikrofon, żeby zadać parę pytań. Z czym pani przyjechała właśnie? Czy są jakieś efekty terapii? Czy to tak przy okazji pani jest po prostu? Какие эффекты, что ждешь вообще? Пани приехала попариться в бане, в сауне Папани приехала до сауны. Очень люблю париться и массажи все. И массажи подобают. Обострение хондроз.
Андрус, да, получается? Ну, можна повідомити, неврологічні хвороби трошечки, і хвороби з костями теж є. Так же, і лят, два лята не було вже у нас, так? Ну, а ілі рази приїхала? Два рази було, так? Четі раз. Ну, за 5 лет четі раз. Ну. І що, нігде немає лепів в Москві? Така дуже Росія, і нема ніж, ви тут приїжджаєте. Только тут, так? Потому что очень нравится. Барза подобает, так? Комплексы все получаем вот, в короткий период времени, и комплекса много массажев, массажей. Так, и вот именно сауна постоянно, обливание, закаливание большое, все вот это. Ну, хартование, сауны и дуже забегов дает дуже эффекту и пани то подобно, так? Вот тот раз приезжала и не болела, а нынче вот в этом году уже болела, надо ехать опять. Но, по року по турнусі не хворовала, а уж два лята минуло, і уж щось стало докучати, з того поводу приїхала, так? Так, тих вичечок є дуже, якщо щось, то ще мікрофон до вашої диспозиції, а сама пані вже без долегливості є. Проблеми є якісь, або ні, вже за це час? За це час вже проблем немає. Ще весною були на курорті в Сочі, Мацеста є знаменитий курорт в Сочі, в Росії. Хотіли Кристині полечити кожу, ну, потому что 10 дней был отпуск и хотели полечиться. Так не взяли, говорит, грязи нельзя ребенку. Мы знаем, что полезно, что помогает, а нам сказали нельзя, пока 18 лет не будет, грязи не видать. Приехали опять сюда. Были в России, в Сочи, в Мацестах, там такие санатории, барза знаны, и хотели детскую, чтобы сделали забеги с буровиной, не дали буровину, поведяли до 18 лет невольно. Смешно, так не? Тут, от уродзення можна, а там ту саму буровину не можна, до 18 лет. Катастрофа, не? Катастрофа. А туди на буровині єстеш, так? Ефект кожи очень хороший. Кожа за зиму очень сухая, какие-то неровности, ну, плохо заживает. Сейчас ефект самой скури по буровині дуже добрий, і вона чує то все, і хотіли там в санаторіумі відочно понаправити здоров'я, і не дали. Що з вас, Москві, приїжджаєш тут до Польщі, до Świebodzic, gdzie krajanin wasz może rozwijać skrzydła. No nic, w każdym razie dziękujemy, życzymy przede wszystkim zdrowia, zadowolenia tutaj z terapii, a ja za jakiś czas znowu tutaj się pojawię w tym okieneczku ze Świebodzic. Dziękuję bardzo.